Так проходять тактичні навчання резервістів у селищі Високий. Сьогодні військовослужбовці вчаться рухатися на полі бою. Перший дійде до центру кола і покаже збір. І ми зробимо кільце кругової оборони. Це планові навчання. Їх проводять двічі на рік. Тренуються резервісти щодня протягом 2 тижнів. Вчаться охороняти стратегічні об'єкти, протидіяти диверсіям та служити на блокпостах. Роблять це на базі 6 батальйонів в області. Серед військовослужбовців і 59-річний Володимир Кльонов. Він служив в армії. Контракт зі Збройними силами уклав 6 років тому. На фронті не був. Підйом в 6 годин, приведення себе в порядок. Підйом о 6 годині. Приводимо себе до ладу. О 8 шикування на плацу для отримання бойової задачі на навчальний день. Для отримання бойової задачі на учебний день. Працює Володимир у військовій частині, оформлює документи. Це його останні збори. І бажання у мене є й далі. І здоров'я мені дозволяє. Але, на жаль, відповідно до указу президента, резервістом я можу бути до 60 років. Боронимо здоров'я учасників зборів. Анастасія Настенко – військова медсестра, на навчаннях вдруге. Контракт як резервістка уклала 3 роки тому. На війні не була. У мене є дитина, але коли президент Порошенко оголосив військовий стан, навіть такі, як я, одинокі матері та люди з такого вже поважного віку, вирішили, що настав наш час прийти на захист батьківщини, бо вважали, що це буде повномасштабне вторгнення. Усього в області понад 1000 резервістів. Окрім них, навчання проходять й інші військові та понад 300 людей, які до цього не служили, говорить командир бригади Андрій Бородін. Хтось займається справою державною, держслужбовці, є тут навіть депутати, є прості, звичайні там електрики, слісаря якихось розрядів, там вчителі, викладачі в якихось вузах. Тобто люди на самому ділі всі досить різні. І вони всі в певний період відклали свої всі справи, домашні хлопоти, роботу та прийшли на збори для того, щоб познайомитися своїми, можливо, бойовими побратимами. Сьогодні святкують День резервіста України. Учасників зборів нагороджують грамотами. Самі ж навчання мають закінчитися наприкінці травня. Марина Сметана та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харківщина.